Привіт! Мене звуть Лідія Сімак, я академічний директор Great Education Center, найбільшому центрі кембриджських іспитів. Сьогодні я розкажу вам про зміни в державній підсумковій атестації, тобто ДПА, а також як отримати 12 балів за англійською мовою в атестат. І, звісно, декілька слів про ЗНО в 2021 році. Хоча минулого року Міністерство освіти прийняло рішення скасувати ДПА в 4 та 9 класах, цього року державну підсумкову атестацію складатимуть учні молодших, середніх та старших класів, тобто 4, 9 та 11 клас. Випускники 11 класів складатимуть ДПА у формі ЗНО з таких предметів. Українська мова чи українська мова та література, математика, іноземна мова чи історія України, а також предмет на вибір – іноземна мова, історія України, хімія, фізика, географія чи біологія. Випускники 9 класів складатимуть ДПА в навчальних закладах. МОН підкреслюють, що державна підсумкова атестація в 9 класі проходитиме виключно офлайн. Дев'ятикласники складатимуть іспити з таких предметів. Української мови, математики, а також одного з предметів, який обирає педрада та затверджує керівник навчального закладу. Випускники 4 класів складатимуть державну підсумкову атестацію у вигляді письмової роботи у власному навчальному закладі з таких предметів. Українська мова та читання, математика, а також мова національних меншин, якщо вона включена до програми. А зараз я розкажу вам, як не здавати ДПА з англійської мови і отримати 12 балів в атестат. Учні випускних класів можуть скласти кембриджський іспит відповідного рівня і отримати 12 балів в атестат незалежно від шкільної оцінки. Для цього потрібно вчасно зареєструватися та скласти іспит, щоб встигнути надати сертифікат до школи. Посилання на реєстрацію під цим відео. Важливо знати, що кембриджський сертифікат не звільняє від ЗНО. І якщо англійська потрібна вам для вступу у вищий навчальний заклад, ЗНО все ж таки доведеться скласти. Але і тут є гарна новина. Ми можемо допомогти з підготовкою до ЗНО з англійської. Ви можете записатися в одну з наших онлайн-груп. Заняття проходять щосуботи і тривають 3 години. Посилання під цим відео. Маєте питання? Дзвоніть, пишіть. Будемо раді допомогти. До зустрічі в Great Education Center!